Привіт, народ! З вами Говор, і я радий вас вітати у Карпатах. Зараз я на Ужуцькому перевалі. Це, можна сказати, кордон Львівської та Закарпатської області. Тут досить високо. Мене залишило навіть вуха. Більшість головних перевалів українських Карпат знаходяться в сідловині Верховинського вододільного хребта, у схили якого глибоко врізані верхів'я річок. Найзагідніший з них – Ужуцький перевал, через який проходить шосе, що з'єднує Ужгород і Самбір. Він має висоту 852 метри. Сьогодні Ужуцький перевал є важливою магістралью не тільки для автомобільного, а й для залізничного транспорту. Тут прокладено 14 залізничних тунелів. Дуже мало людей взагалі. От єдина машина за півгодини приїхала. І сьогодні ми піднімаємось нагору, у селі Люта. Навіть не знаю, якої висоти вона, проте на вершині вже ліс практично відсутній. Повно каміння і трави такої засохшої. Мазафака. Марихуана. Марічуана. Мною також було відвідане озеро Синевир. Синевир – найбільше озеро українських Карпат, розташоване в Міжгірському районі Закарпатської області і гірському масиві внутрішньої Гаргани. Входить до складу національно-природного парку Синевир. Синевир вважається найцікавішим об'єктом національно-природного парку Синевир і є однією з візитних карточок українських Карпат. Воно розташоване на висоті 989 метрів і має середню площу 4-5 гектарів. Його середня глибина становить 8-10, максимальна 24 метри. Через висоту над рівнем моря і порівняну глибоководність, навіть у найтепліші дні, прогрівається лише поверхні 1-2 метри озера. Хочу ще зазначити, що дорога на Синевир просто в жахливому стані. Ділянка довжиною 30 кілометрів буде проїхана машиною в середньому за півтори години. Особливо мене вразило місто Берегово. Ну, Берегове – це місто обласного підпорядкування в Закарпатській області, районний центр Берегівського району. Берегове розташоване в межах Закарпатської низовини при західних відногах Берегівського низькогір'я над річкою Верки за 70 км на південний схід від Ужгорода, близько 5 км від перетину кордону з Угорщиною. Берегове славиться своїм виноробським традиціями. В околицях міста розвідані термальні і мінеральні води, що сприяють покращенню серцево-судинної системи та лікують хвороби шкіри. Отже, як ви побачили, Карпати – це не просто гори, а це маса нових відкриттів, нових відчуттів, всього нового. Тому я раджу вам відвідати їх, а також раджу підписатись на мій канал та поставити лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось. З вами був Говор, до побачення!